На виборчій дільниці у Полтавському профтехучилищі номер 4 чергує Ірина Рибалко. Працюють зараз у дві зміни разом із напарницею – із 9 ранку до 17. Приходять виборці. Може, хтось цікавиться перевірити себе у списках. Ті, хто голосує вперше, яким виповнилось 18 років. Самі ж списки виборців, як і запрошення на голосування на дільницю, привезли у понеділок. По цим спискам за цими списками звірили запрошення, розрізали їх та розсортували за адресами. І кожен член комісії взяв якусь частину. Мені дістався 96-й будинок на вулиці Маршала Бірюзова, а також 92-й будинок і 92-й дом. А завтра голови дільниць мають отримати бюлетені, засоби захисту та антисептики. Їх на ДВК передадуть із районної у місті комісії. Де средства в каністрах, але ми їх розливаємо в залежності від того, яка дільниця – велика, середня чи мала. Ну, туди входять маски, перчатки, антисептик для рук і дезасіб для миття полу. Київська районна у Полтаві ТВК для півсотні дільниць отримала понад 2500 масок, 130 літрів антисептика та 2 кілограми дезінфекційних засобів. Їх закупили за гроші із бюджету Полтави. Окрім цього, до дільниць передадуть канцелярські набори. Це ручки, клей, ніж канцелярський, 20 штук файлів, упаковка бумаги 50 листів, скотч, пломби для запаковування пакетів і сейф-пакет. У районах у Полтаві ТВК зберігаються і бюлетені. За цими дверима виборчі бюлетені, які ми будемо завтра, збереться кворум в територіальній виборчій комісії. Ми тоді тільки маємо право зняти ці от опечатані двері. Значить, ми відкриваємо і роздаємо. Відповідно, тут наша комісія буде сидіти. Уже розподілені обов'язки між членами територіальної виборчої комісії, хто що видає. Підрахувати голоси усіх виборців розраховують швидше, ніж це було у першому турі, каже голова міської ТВК Алла Незаренко. Плутати не буде чого, що буде це один бюлетень, який буде маленький, коротенький. Будемо приймати тільки 19 дільниць, ті, що по району, а всі інші приймають районні ТВК, і нам не буде 152 дільниць. Тому 19 дільниць і 3 ТВК, я думаю, що це буде набагато швидше. Нагадаю, другий тур виборів очільника Полтавської ОТГ відбудеться 22 листопада. Голосувати мають прийти понад 238,5 тисяч жителів майбутньої громади. Анастасія Потапенко, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.